Намети для вимушених переселенців розгорнули на території Закарпатського гуманітарного хабу. Це превентивний захід. А в області вистачає місць для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Наразі в регіоні перебуває 270 тисяч переселенців. Проте вирішили перестрахуватись. Це такий резерв на випадок великої кількості приїзду наших громадян. Наразі в Закарпатті є достатньо місць для поселення наших громадян і є достатньо можливості для їх харчування. Разом з тим, отакий резерв нам забезпечує впевненість, а враховуючи, що вже зараз тепла погода, то, в принципі, якщо і можливе перебування в даних наметових містечках, це при необхідності. Наразі такої необхідності немає. Наметове містечко забезпечене всім необхідним для проживання. Ці наметові містечки обладнані відповідними кондиціонерами та пристроями для підігрів. Також тут є розміщений туалет, душові кабіни, також тут буде працювати кухня, якщо буде така необхідність. Гуманітарний хаб передбачає розміщення 1500 осіб. Намети вмістять 200 людей. 20 наметів розраховані на 10 людей. Наметове містечко багатофункціональне. Воно може бути використане у різних ситуаціях. Якщо, наприклад, будуть люди, які хворіють на той же ковід, наприклад, і це, до речі, дуже така, ми ж питання ковідом на сьогоднішній день не вирішено, і в нас наразі є така проблематика, то це містечко може бути використано як резервне у випадку виявлення чергової хвилі, і таким чином можна тут поселяти людей, тому що тут можна створювати і умови для медичного обстеження і обслуговування також. Так як ця територія має відповідні всі умови, вона закрита, вона має підведення води, електроенергії і температурний режим, і ті умови, які створені за рахунок обігрівачів або навпаки охолоджувачів в цих наметових містечках, є можливість надавати такі послуги. Також наразі ведуть перемовини щодо відновлення закинутих будівель. Обрали вже 11 об'єктів. ООН готові надати фінансування цього проєкту.